Доброго дня усім, хто до нас завітав у залу, хто нас дивиться онлайн. Наступний прес-брифінг про стипендії для навчання ветеранів на магістерській програмі у Національному університеті Києво-Могилянська академія. Як це буде працювати, розкажуть Оксана Іванців, виконавча продюсерка документального фільму «Невидимий батальйон», випускниця Києво-Могилянської академії, Андріана Сусак, ветеранка і майбутня абітурієнтка. Дмитро Лавренчук, ветеран і випускник Києво-Могилянської академії, та Валерія Казадарова, керівник відділу стратегічного розвитку Національного університету Києво-Могилянська академія. Першою говоритиме пані Оксана, вам слово. Доброго дня. Рада вас всіх вітати. І, власне, ми сьогодні тут, щоб проанонсувати дуже гарну новину, якій ми дуже раді. Власне, наша така ініціативна група, яка складається з абсолютно різних людей, і серед яких багато могилянців або людей, залучених до Могилянки. Це і інститут гендерних програм, там команда невидимого батальйону, це така організація «Разом for Ukraine», це КМА Foundation і, власне, сама Могилянка. Ми вирішили започаткувати таку стипендію для ветеранів АТО на навчання на магістерській програмі будь-якій Києво-Могилянській академії, які вони для себе оберуть. Цього року, в 2018-му, в цьому вступі це буде більш як пілотний проєкт, тому ми плануємо оплатити стипендію 5 ветеранам. В наступні роки ми будемо формувати фонд, який зможе на постійній основі надавати стипендії ветеранам для навчання. Тобто це буде не однорічна акція, а такий багаторічний проєкт, тому що, власне, ми віримо в те, що ветеранів треба посилювати. І ветерани – це саме ті люди, на яких треба робити дуже велику ставку в суспільстві, тому що вони фактично для нас, для України, готові були ризикувати своїм життям і здоров'ям. А це означає, що це люди дуже віддані, це означає, що це люди, яким дорога Україна, і які будуть завжди відстоювати її інтереси. А тим більше, отримуючи гарну освіту, вони будуть мати значно більше можливостей це зробити. Власне, сама ідея народилася під час нашого туру кінофільму «Невидимий батальйон». Ми в той момент були в Штатах, і нас в Чикаго запросили на благодійний вечір Києво-Могилянської академії. Ми були на вечорі, нас дуже надихнула ця вся атмосфера, нам, по-перше, як могилянцям, тому що, власне, і Марія Берлінська, авторка ідеї фільму «Невидимий батальйон», і не тільки фільму, а всього проєкту, теж випускниця Могилянки, ветеранка, я випускниця Могилянки, Люба Шипович, яка віце-президентка організації «Разом for Ukraine», яка, власне, в нас в той момент приймала в Штатах. Ми всі могилянці. Ми чудово знаємо, що таке могилянський рух, і могилянський дух, і могилянська спільнота, до якої, якщо ти належиш, то ти фактично маєш дім в кожній країні світу. Тому що коли ти зустрічаєш людину і кажеш «я могилянець», і ця людина теж тобі каже ці кодові слова «я могилянець», ви розумієте, що у вас є якийсь величезний спільний досвід, навіть якщо ви знайомі 5 хвилин. Ми, власне, сидячи на цьому благодійному вечорі, мали велику честь, по-перше, представити спільноті наші проекти, як якийсь певний здобуток випускників Могилянки, і як ще один доказ про те, що цінності Могилянки працюють. Могилянка дійсно виховує тих людей, які згодом виходять з її стін і роблять проекти, втілюють ідеї, які змінюють Україну. І я думаю, що саме благодійникам дуже цінно отримувати такий фідбек від випускників. І от сидячи там, слухаючи різні промови, ми подумали про те, що ми говоримо про освіту як про майбутнє. І, власне, тут виник такий дуже цілком логічний зв'язок, що саме
ветерани АТО, які зупинили і зупиняють цю хвилю російської агресії, дають нам мир і безпеку, власне, забезпечують нас, наших дітей, оцим шансом на майбутнє, шансом на вищу освіту. І вони теж цього заслуговують через свої моральні якості, через свій життєвий вибір, через свою відданість. І ми там з усією вдячності, яку ми до них відчуваємо за цей шанс жити в мирних умовах, вчитися, розвиватися, втілювати свої ідеї, повинні їм після повернення дати цю можливість. От, власне, так виникла ідея. Ми її зразу озвучили там же ж на місці на благодійному вечорі, нас дуже підтримали. Тому що, власне, якщо вже так коротко підсумувати, я вірю, що ветерани – це не якась там чергова пільгова категорія в Україні, там, і до них точно не варто так ставитися. Це дуже сильні люди, це люди з величезним потенціалом. І я своїм обов'язком відчуваю допомагати всяким чином, щоб вони тут в мирному житті ставали ще міцнішими, ще сильнішими і могли більше зробити. І, власне, віднайшли іншу свою місію, тому що я багато займалася саме ветеранськими проектами, і, зокрема, це проекти, пов'язані з освітою для ветеранів, там, зокрема, проект «За ветеранів до влади», коли ми готували ветеранів як державних службовців, після того їх працевлаштовували на державну службу, це проект «Я громада», коли готували їх як громадських активістів. Я, власне, розумію цей весь величезний, по-перше, їхній потенціал, по-друге, їхню потребу знайти нову місію отут в мирному житті. Тому що там, на сході України, під час бойових дій, людина, яка приймає там участь, вона відчуває оце велике покликання, що тут зараз вона боронить там цих 40 з чимось мільйонів людей. І це насправді величезна місія. Після повернення з фронту, я думаю, що тут і Андріана, і Діма підтвердять, що наступає якийсь такий великий вакуум, коли ти повинен знайти якусь іншу настільки ж важливу місію. І, власне, мені здається, що саме ідея освіти і ідея того, що можна захищати Україну не лише там, приносячи якусь таку велику жертву своїм життям, здоров'ям, її можна захищати своїм розумом, і треба захищати. І я кожного дня прошу Бога, щоб настали ті часи, коли нам доведеться захищати її лише своїм розумом. Саме тому я дуже вірю в цю ідею. Я закликаю ветеранів подаватися. Зараз уже конкурс буде, власне, відбуватися в два етапи. Перший етап – це буде конкурс онлайн-заявок, коли нам будуть надсилати мотиваційні листи, певне підтвердження, що ви є ветераном АТО, власне, розповідь про себе, чому даний кандидат хоче навчатися в Києво-Могилянській академії, які має плани на майбутнє. Обов'язковою умовою є успішний вступ на контракт цієї спеціальності, яку ви собі вибрали. Після цього ми будемо призначати співбесіду, в яку будуть входити представники якраз цих організацій, які долучені до цієї стипендії, і будуть відбирати оцих 5 кандидатів, які отримують стипендію в цьому році. Часу вже не так багато, фактично там 26 числа завершується прийом документів, а це абсолютно незалежні процеси, тому якщо ви ветеран АТО і плануєте подаватися на нашу стипендію, вам уже треба готувати увесь пакет і якнайближчим часом іти в приймальну комісію, подавати документи. А після того, до 14 серпня, у вас є час заповнити нашу онлайн-форму і чекати дзвінка від нас. На даний момент ми вже зібрали майже всю суму. Це, мені здається, що ми десь 8 з чимось тисяч доларів уже зібрали. В основному це благодійні пожертви від таких, ми називаємо їх глобальних українців, тобто українців, які живуть за кордоном. Великими стараннями Люби Шипович, який дуже дякую, там і інших чудових людей, які долучилися до цієї ідеї. Також певна сума була зібрана серед благодійників України. Власне, ми готові, стипендійний фонд уже майже сформований, ми будемо мати можливість оплатити навчання цим п'ятьом студентам. Далі діло за ветеранами.
подавайтесь, ми чекаємо ваших заявок. От на цьому я поки передаю слово нашій пані Валерії, представниці Києво-Могилянської академії. Я думаю, вона скаже кілька слів, чому така ідея важлива саме для Могилянки. Дякую, пані Оксано. Я, власне, хочу зазначити, що Наукма з радістю підтримала ініціативу своїх випускників. Власне, як ви бачите, організаційна група складається саме з випускників Могилянки, які дійсно розуміють, що таке Могилянка, які їхні цінності. Це вже друга програма для ветеранів АТО, яка працює в Україні. Першу підтримує американський фонд Western NAS Enterprise Fund і має декілька стипендій. Ми сподіваємось, що вони надалі підтримуватимуть навчання ветеранів АТО на магістерських програмах Могилянки. Але, власне, чому, відповідаючи на запитання, чому Могилянка приєдналася і підтримала цю ініціативу, я хочу сказати, що ця програма і ця ідея, вона цілком співпадає з місією і візією Могилянки. Ми завжди були університетом, який не тільки мислить прагматично, але й усвідомлює свою ціннісну перевагу для України, оскільки протягом своєї історії Могилянка була в авангарді соціальних і суспільних змін, і тому, власне, прийнято було це рішення. Я хочу також сказати, що війна за незалежність, вона не закінчується лінією розмежування, на жаль. Вона триває тут, в Україні, вона в серцях і умах кожного з нас, хто відстоює незалежність України і хто вірить, що Україна повинна бути незалежною державою. І ця війна, звичайно, що не зі зброєю в руках, вона більш інтелектуальна і моральна. Вона спрямована на те, щоб знищити цей комплекс меншовартості, який, на жаль, впроваджувався і вкорінювався в нас протягом багатьох років. І це війна з лінню, з байдужістю і навіть якоюсь мірою з неосвіченістю. І коли, наприклад, у мене з'явилася нагода приєднатися до Могилянки вже як людини, яка відповідає за розвиток академії, то я не вагалася жодної хвилини, тому що всі там понад 20 років, які пройшли з моменту мого випуску з академії, я була поряд з академією, я впроваджувала так само інтелектуальні проекти, і я дуже пишаюся тим, що Могилянка є таким майданчиком, який надає багато можливостей для своїх випускників, для студентів реалізовувати суспільно важливі проекти. І, власне, знову ж таки, ініціатива наших випускників, вона ще раз це підтверджує. Я впевнена, що ветерани АТО, які вступатимуть і вже вступили до нас, і вступатимуть на майбутні програми, які підтримуються і цією ініціативною групою, вони будуть почуватися як вдома, тому що дійсно цінності, як зазначила пані Оксана, вони повністю співпадають, цінності академії, які вона сповідує, і цінності тих ветеранів, які боронять Україну чи боронили Україну на Сході. Тому ми впевнені, що це буде такий дуже корисний симбіоз і присутність ветеранів, які мають набагато сильніший дух, я думаю, за мирних жителів і набагато більші ціннісні орієнтири. Вони будуть слугувати ще одним прикладом для сучасного покоління могилянців, для того, щоб і далі відстоювати незалежність України і працювати на посиленні її інтелектуального капіталу. В той же час ми сподіваємось, що Могилянка ще надасть додаткові можливості і посилить, так би мовити, дух ветеранів АТО інтелектуальною складовою, і вони будуть далі творити на благо України. І однозначно це не альтруїзм, і це не благодійність, це свідоме впровадження місії Могилянки для того, щоб ми формували найкращу і найбільш свідому спільноту українців, яка, власне, об'єднана цінностями. Тому це наші такі головні мотиви, які спонукали нас підтримати ідею наших випускників.
Дякую. Я думаю, що за підтримку університету, тому що це і для випускників, і я думаю, що для ветеранської спільноти дуже важливо. І я відчуваю, наскільки багато ми співпадаємо по цінностях і серед ветеранів АТО багато могилянців в тому числі, і багато майбутніх могилянців, тепер сподіваюся. Я передаю слово Андріані Сусак, вона, власне, ветеранка. Не могилянка. Вона покине з Могилянки, я її вмовляю все-таки податися на цю стипендію, подивимося, наскільки я буду в цьому успішна. І вона розкаже, власне, чому освіта важлива для ветеранів, свій власний досвід. Доброго дня, я ветеранка, я не Могилянка. Могилянка колись для мене і зараз є мрією. А так сталося, що доля мене направила в таке коло могилянців. І вони мені показують своїм прикладом, як вони борються за життя України на різних континентах і за розвиток України. І ми з фільмом поїхали, один з прикладів, ми з фільмом поїхали в Сполучені Штати та Канаду. Там ми спілкувалися з посестрою Білкою в парламенті Канади, з конгресменами, з представниками Конгресу, з міністром оборони Канади. Були в нас зустрічі в штаб-квартирі ООН, особисто з російськими представниками. І тому потрібно боротися далі. І якось я Марії Берлінській сказала, що ветеран, коли повертається з війни, найважче – це віднайти себе в цивільному житті. І якщо ветеран повертається знову на фронт декілька раз, то це вже є такий випадок, як посттравматика, тому що він не може себе віднайти тут. І ветерану потрібно дати нове життя, тобто, але основною ідеєю має бути, що він може боротися тут так само. Це і економічно, це і науково, і в різних сферах. І для того, щоб нормально ця реабілітація в цивільному житті пройшла, я кажу: Марії, Марусь, дивись, мені потрібна освіта, мені потрібно працевлаштування, а працевлаштування може бути тільки з хорошою освітою, хороше працевлаштування. І тоді появляться кошти, і я буду якось, ветеран далі буде розвивати різні проекти, якщо в нього буде хороша освіта, працевлаштування, він зможе подорожувати, він зможе побачити демократичні цінності в різних країнах і приносити, і створювати щось нове в Україні. І ось так в Сполучених Штатах родилося, серед могилянців родився проєкт «Стипендія для ветеранів», чому я дуже рада. Я хочу тільки сказати своїм побратимам та посестрам, що наша місія на фронті, вона не закінчилась. І нам потрібно повертатись сюди і боротись тут, знаходити в собі сили, знаходити себе. Ні в якому разі не опускати руки. Ми можемо, якого б віку ви не були, можна вчитися, можна створювати проекти і можна будувати, тому що наша місія після повернення з фронту – це будувати Україну тут. Економічно, науково, для того, щоб ті цінності, які ми заклали на Революцію Гідності, для того, щоб життя дітей, для того, щоб життя ще наших батьків, воно стало кращим. І ще один приклад, це зараз починається ще один проєкт, дипломатична місія ветеранська. Це після штаб-квартири ООН. Ми зрозуміли, що ветерани можуть представляти інтереси України з точки зору дипломатії на різних міжнародних форумах, наукових конференціях, літературних зборах, тому що серед ветеранів є айтішники, є лікарі, науковці, медики, і біологи, фізики, і кого тільки серед нас нема. І вони можуть стати голосами і говорити правду. Вони можуть називати на міжнародних форумах, називати речі своїми іменами, тобто війну війною, те, що не можуть робити наші дипломати через якісь бюрократичні чи паперові обмеження.
І коли нас зустрічали, наприклад, в парламенті Канади з білкою, ми були в формі і до нас доторкались. Вони хотіли доторкнутись до живого, до того, що говорять мовою правди, мовою емоцій, але війна емоційна, і ситуація в Україні вона емоційна. І нас слухали, до нас прислухались, і я можу сказати, що ми навіть вирішували питання України там. Особисто це навіть було в Конгресі, з представниками Конгресу Сполучених Штатів Америки. Тому наступний крок – це посилення ветеранів освітою для того, щоб вони ще могли стати голосами України в світі, доносити правду і виконувати функцію дипломатів. А зараз ще один могилянець – Діма Лавренчук, мій побратим. Він розкаже, напевне, своє бачення. Ну, я трохи зроблю такий собі підсумочок. От з приводу емоцій, та, Андріаниних, то це, власне, якраз освіта дає можливість їх трошки переосмислювати одразу в раціональному контексті. І освіта дає можливість подивитись з різних боків, та, на певну ситуацію. І той вплив, який уже ветерани роблять, такі як Андріана, наприклад, такі як Марія Берлінська, він, власне, уже є. Він, ну, очі можна закривати, але він уже є. І, власне, освіта могла б просто направити цей вплив на суспільно важливо, але я маю на увазі навіть розділювані цінності. Без освіти ми не можемо зрозуміти один одного. Ну, це важко зрозуміти один одного без того, щоб розподіляти якісь спільні цінності. Казала Оксана з приводу коду Могилянки, то код Могилянки – це Могилянка вже не та. І так з покоління в покоління передається такий жарт, да? Кодовий. Ну, це жарт насправді. Я думаю, що наступний жарт має бути «Make Могилянка great again». Так, щось я таке чув вже, до речі. Щось я таке чув. І от спільнота Могилянки – це взагалі. Це спільнота, яких я більше таких не бачив. Єдина, яка схожа на цю спільноту, це спільнота ветеранів. І власне, от коли кажуть «альма-матер», то є в Могилянці людина, яка просто уособлює цю «альма-матер», і вона от тут прямо сидить і кулаками не тицяє. Наталя Шумкова. Дуже їй вдячний за те, що вона робить. Я би хотіла ще сказати про такі прагматичні, так би мовити, земні речі, про ті спеціальності, які відкриті в наукма на магістеріумі. Отже, ми маємо філологію, це теорія історії української мови та компаративістика, і теорія та літератури та компаративістика. Фінанси, банківська справа та страхування – це достатньо популярна спеціальність. Менеджмент, маркетинг, біологія, екологія, хімія, фізика та астрономія, прикладна математика, інженерія програмного забезпечення, комп'ютерні науки, системний аналіз, соціальна робота і публічне управління та адміністрування. Тобто вибір достатньо широкий спеціальностей, які може для себе обрати ветерани АТО і знайти своє подальше застосування у цих напрямках роботи. Я ще хотіла сказати, уже якщо у вас ще будуть якісь, коми будуть, так. Я ще хотіла просто сказати, що тут Андріана скромно про це змовчила, але вона насправді перша українська жінка-ветеранка, яка виступала в ООН, яка гідно відповідала російському представникові, і я би сказала, навіть дуже гідно. Це ще раз продемонструвало і мені, і особисто я мала нагоду в цьому переконатися, що ніщо так не обезброює російську пропаганду, як освічені ветерани, які можуть гідно представляти Україну в світі. Тому що коли західним політикам, там, державним і громадським діячам просто
просто спільноті іноземній. Вони контактують з нашими ветеранами, і вони бачать, що це люди цілком гідні, що це люди розумні, освічені, з відчуттям власної місії, з розумінням інтересів України. Це абсолютно руйнує міф про карателів, про фашистів і так далі. І я бачу величезний кредит довіри до, в принципі, такої, не знаю, народної дипломатії, мабуть, ветеранської дипломатії. Тому що представники іноземних держав, які з ними контактують, вони зразу розуміють, що це не політики, які там якимось чином намагаються собі заробити політичні якісь бонуси, кредити, підтримку і так далі, а що це люди, які не мають жодних інших прихованих інтересів, крім інтересів України, і тому вони скажуть правду, вони будуть щирі і чесні, і це дуже багато значить. На додачу до того, що така ветеранська дипломатія, представництво, вона може увійти в кола, куди не завжди може увійти там український дипломат чи представник, ну, в силу цілком бюрократичних обставин, і діяти такою самою м'якою силою, яка дуже важлива. Саме тому ветеранам важливо вчитися. Це я говорю як до благодійників, як для людей, які потенційно можуть підтримати такий проект, як наш, чи інші схожі проекти, так і для самих ветеранів. І це навіть не питання віку, тому що я вірю в освіту протягом життя, і скільки б людині не було років, якщо вона має бажання вчитися, вона повинна вчитися, і вона віднайде свою місію. І це до кожного ветерана в тому числі, тому що кожен окремий ветеран є таким представником ветеранської спільноти. Давайте її посилювати, давайте посилювати імідж України через хорошу освіту. І врешті-решт люди, які захищають європейський вибір України, мають право на хорошу європейську освіту. От, власне, хотілося б продовжити. Як починаючи з Могилянки почав вчитися, так і досі, як вічний жит. Це вчуся і вчуся, вчуся і вчуся. Власне, що таке вчитися, да? Важливо розкрити, напевно, для людей, бо зазвичай люди відповідають, та на що мені воно треба. Насправді, це є можливість осмислити от той цикл щоденний, який ми робимо там, для якоїсь справи, чи для компанії, ми постійно знаходимося всередині якоїсь системи і намагаємося зсередини щось для неї робити. Навчання – це можливість подивитися зверху на це все, можливість осмислити це, виходячи з контексту і розцінюючи, які ще є можливості, як я можу ще забезпечити себе ситуацією, яка би могла мені допомогти вирішити ті проблеми, які у мене є. Насправді, ветерани, які повертаються з війни і не можуть себе віднайти свою місію, як було сказано, то це неможливість оцю от знайти ситуацію, яка би допомогла змінити і вирішити проблеми. Навчання. От я, ну, досі вчуся і розумію, наскільки це важливо. Іноді от інсайти якісь, які дають нам викладачі, або які написані десь в підручниках, в дослідженнях, в будь-чому, просто які дають можливість вирішити проблеми дуже просто. Просто часто ми не можемо зрозуміти, от, функціонуючи щоденно, да, виходячи з того, що ми звикли робити, ми не можемо вирішити ці проблеми просто. Як це можна вирішити, якщо вийти з контексту, подивитися на це глобально, зробити ситуацію, яка би допомогла нам вирішити ці проблеми, і все, і success, і profit. І от, власне, навчання і дає таку можливість. І Могилянка дала таку мені можливість, методологічно так от якось скомпонувала моє мислення, що багато в чому загалом дало можливість мені ясно бачити речі. Там, якщо ми кажемо про пропаганду, про такі речі, да, це було ще до Майдану, це все дуже просто мною ідентифікувалося. Просто той методологічний апарат, який не довіряє певним речам, який перевіряє постійно, який не довіряє там навіть друзям, бо це не те, щоб дружба, це треба розрізняти. Це речі, які поширюються через людей, які в це вірять. Ну, коротше, це важка справа, але так, передаю Андріані. Одна ремарочка. Ветерани. Ми повертаємося звідти, і в нас є два кольори в житті. Це чорний і білий. У нас світ поділений на чорний і білий.
От зараз можу сказати, що я вірю, що освіта і Могилянка – це оте біле, до чого, яке нам треба посилювати для того, щоб от побороти те чорне. Мені також страшно, тому що я не знаю, як воно буде далі. Але давайте перейдемо, ті, хто повернулися, ті, хто не на фронті, перейдемо на фронт освітній для того, щоб гідно могти сказати всьому світу і тут, в Україні, дати відсіч російським дипломатам, як я, наприклад, в ООН чи Марія Берлінська, і просто далі боротися і далі будувати. Дякую. Перейдемо до запитань. Якщо маєте запитання, прошу. Да, доброго дня. Уточніть, будь ласка, все ж таки, скільки ветеранів зможуть, да, цього року вступити і що для них потрібно? От ще раз просто проговоріть у ці моменти, щоб ми чітко розуміли це. Дякую. Так, дякую за це питання. 5 стипендій. На будь-який з тих спеціальностей, які на даний момент ще можна подати документи. Але, звісно, якщо будуть такі ветерани, які вже встигли подати документи, там, тому що є спеціальності, які вимагають зовнішнього оцінювання, наприклад, і вони планували вступати, і тут виявляється, що на бюджет не проходять, проходять на контракт, ми готові цей контракт оплатити. От оцих 5 стипендій, обов'язковою умовою вступу є участі в стипендійній програмі, є успішний вступ на контракт цієї магістерської програми. Я на цьому наголошую, тому що це означає, що людина, яка хоче взяти участь в цій стипендійній програмі, вона повинна буквально уже там сьогодні-завтра, там кілька днів залишилося до 26 числа, подати потрібний пакет документів в приймальну комісію Києво-Могилянської академії, успішно скласти іспит і до 14 серпня подати на онлайн-форму заявки, яка є уже на сайті Києво-Могилянської академії, я так розумію, там, де інформація про вступ. Так, Наталія Рудольфівна киває, що так, тому її там потрібно шукати. Подати нам цю заявку. Коротко скажу, що для цієї заявки потрібно готувати. Там повинні бути документи про те, що ця людина є дійсно ветераном АТО, тобто це або статус УБД, а якщо такого немає, тому що ми розуміємо, що у багатьох дійсних ветеранів бойових цього може не бути, тоді такий лист від командування з печаткою, з підтвердженням, що ця людина дійсно приймала участь в бойових діях, зазначення місць дислокації, щоб ми могли цю інформацію перевірити, і якийсь певні такий лист рекомендацій від двох побратимів теж з контактами, щоб ми теж це перевірили. Тому ми не бюрократи, і ми готові навіть, ми розуміємо, що у багатьох людей є проблеми, особливо в добровольців. Тому наступне – це мотиваційний лист. Об'ємом десь на одну сторінку, там, здається, 3000 символів, де чітко, красиво, гарно розписати, що взагалі цей кандидат, чому він хоче навчатися, і що він планує в майбутньому зробити з цією освітою, як він, які він має плани на життя, як він хоче це реалізувати в подальшому. Надзвичайно важливий елемент відбору, тому що він показує, власне, нам самого кандидата ще до особистої зустрічі з ним. І два рекомендаційні листи. Там бажано брати ці рекомендаційні листи в якихось людей, там викладачів своїх колишніх, чи в якихось громадських діячів, ну, тобто якоїсь достойної людини, яка може вас порекомендувати, щоб ми розуміли, там, я не знаю, там, ооточення, там, якийсь соціальний вплив цієї людини. Власне, це все. Ми до 14 числа чекаємо ці заявки, після цього ми їх швиденько опрацьовуємо, вибираємо кандидатів, які проходять в другий тур, і наша конкурсна комісія назначає співбесіду з кандидатом, і після цієї співбесіди буде прийнято рішення про надання стипендії. На додачу, стипендія може складатися з двох частин. Перша – це оплата контракту на тій магістерській програмі, яку для себе вибрав кандидат.
Друга частина стипендії, рішення буде прийматися конкурсною комісією, там залежно від того, чи це потрібно кандидату, чи ні. Ми будемо мати можливість оплатити таку певну, ми її називаємо академічно умовну стипендію, тому що це будуть щомісячні виплати, які, власне, дорівнюють такі економічні стипендії, яку отримують студенти магістерської програми. І, наскільки я ще знаю, якщо наш кандидат, там, вступник, абітурієнт, студент майбутній буде з іншого міста, то Києво-Могилянська академія має можливість забезпечити його гуртожитком чи її. Дякую. А скажіть ще, будь ласка, можливо, ви знаєте вже кількість людей, які подавали свої документи? Чи є якийсь ажіотаж загалом? Чи цікавляться люди? Ви знаєте, цей ажіотаж був в сенсі поширення інформації, тому що ці пости про стипендію гарно розходилися. Але ми повинні розуміти, ну, тобто, поки як такого ажіотажу не було, у нас є 5 заявок, ті, які вже нам подали. Тому, власне, ми агітуємо подавати дуже активно. Ми розуміємо, що, власне, ця ідея уже у нас виникла під час вступної кампанії, а рішення все-таки вступити в Могилянку, підготуватися до вступу, там, це якесь таке, ну, воно не приймається там моментально часто. Тому цього року це швидше такий пілотний проект. Ми виберемо там серед тих кандидатів, які нам подадуться найбільш гідних для того, щоб оплатити їх навчання, а наступного року ми очікуємо уже значно більший масштаб. То ви будете продовжувати? Так, так, так. Це буде не на один рік, тобто цього року це пілотний, і на наступні роки в нас амбітні плани формувати такий ендаумент, щоб це був такий постійний фонд, який зі своїх відсотків, власне, буде виплачувати стипендії ветеранам. Власне, дякую. Одна з причин, тому що ми побачили, як гарно в Штатах працюють такі програми, і як там займаються ветеранами, і в тому числі освітою ветеранів. Дякую вам. Якщо запитань більше немає, тоді успіх у цьому проєкту і на цьому будемо завершувати. Дякуємо. Дякуємо. Дякуємо за вашу службу.